Вона все життя боролася за повернення кримських татар на батьківщину і відновлення прав репресованого народу. Ветерану національного руху кримських татар Шефіке Консул виповнюється 82 роки. Мої колеги завітали до неї в гості. З самого ранку двері в будинку ветерана національного руху кримських татар Шефіке Консул відчинені для гостей. Людей збирається чимало. Іменинниця радісно приймає вітання та безліч квітів. Дякую всім, що прийшли. Я щаслива. Шефіка Ханум народилася неподалік Бахчисарая. В дитинстві зі своїм народом пережила депортацію, а на початку 60-х в Узбекистані подружжя Консул Шефіка Ханум та її чоловік Мустафа Ага стали активними учасниками національного руху кримських татар. Готували документи, збирали підписи, брали участь в акціях протесту, пережили обшуки та допити у КДБ. Лише дивом минулося без арештів. В Крим подружжя Консул повернулося лише у 89-му та оселилися в Сімферополі. Активну діяльність жінка не припинила і на батьківщині. Організувала перші пікети в Ялті за боротьбу за землю. Сьогодні серце Шефіке Консул знову щемить від болю через російську окупацію. Щоб забрати наші землі, знищували наш народ, проливали нашу кров. Ця земля для нас священна. Вони злякалися, що Україна нам дасть автономію, бо ми завжди цього прагнули. Україна була готова до цього. Саме тому Росія нас захопила. Щира і привітлива у свій день народження, вона мало говорить про себе. Усі слова іменинниці про рідну землю та народ. Я молюся за те, щоб наша молодь жила вільно. Наше ж завдання – зберегти народ, зберегти нашу землю. Та головне – зберегти нашу мову. Бо без мови немає народу. Любов до рідної мови Шефіка Консул пронесла через усе своє життя. Кримсько-татарською її навчала рідна бабуся. Тож вона боролася за її збереження спочатку з радянським режимом, сьогодні з путінським. Ми активно боролися за збереження своєї мови. Саме тому нас відраховували з інститутів, нас звільняли з роботи. Але сьогодні мені дуже шкода, що наша молодь не говорить рідною мовою. Національна героїня кримсько-татарського народу каже, ні про що не шкодує. І щаслива з того, що саме на батьківщині втілила свою давню мрію – співочу. Видала книгу з власними піснями та музикою. За прекрасний голос Шефіку Консул називають соловей кримсько-татарського національного руху. Чимало її пісень присвячені саме боротьбі за свободу свого народу. Їх жінка співає від душі, зі сльозами на очах. Dilegim sensin, bağrında teslim edilsin, son nefesim. У свій день народження вона також заспівала про кохання. Utanıyorum karşımda çıraqdayın oturgan, kimning evladısın sen güzel olan. Вона все життя боролася за права кримсько-татарського народу. Сьогодні Шефіка Консул гостинно приймає безліч привітань від небайдужих людей, для яких вона натхненниця та приклад незламного духу. Сама ж іменинниця у свої 82 загадує лише одне – нарешті побачити свій Крим вільним. Наталя Барська, Заман, АТР.